Вітаю глядачів нашого телеканалу. Ми вже підготували для вас цікаву інформацію зі світу спорту. Проводжають літо на пляжі. На Вениківському озері відбувся дводенний фестиваль пляжних видів спорту «Львів Summer Games». Грали у регбі, водне поло, а також усі охочі могли помірятися силами у вільній боротьбі на піску. Більше у сюжеті Софії Козаренко. Музика, їжа зготована на вогні, а замість звичної трави – пісок. Така атмосфера на фестивалі пляжних видів спорту. Ось змагаються регбісти у доволі незвичному для себе середовищі. Почали грати, то пісок всюди, в очах, в носі, всюди є. Залітає, якщо дуже сильно потієш, то пісок прилипає до обличчя, до рук, трошки незручно грати. Ну так, на траві легше грати, бо на траві ти не грузнеш по кісточки. Грали по два тайми тривалістю 5 хвилин. Спробувати, як це здобувати залікові бали на піску, приїхали регбісти із Тернополя, Хмельницького, Івано-Франківська. А ще тут є новостворена команда Львівської академії сухопутних військ. Для неї ці змагання – найперші. Це є практика, зразу відпочинок, трошки від будніх днів віддих, так само для товаришів моїх. І ну, це насамперед це є опит для моєї команди, яка набирається, створюється зараз. Молода команда все-таки ж. Регбі на пляжі Вениківського озера бачимо не вперше, адже минулого року тут теж проводили фестиваль із цього виду спорту. А от ватерполісти та борці доєдналися лише тепер. Це прекрасний відпочинок і активний спосіб відпочинку, він ще краще. Дуже люблю цей спорт, і як тільки є змога кудись зустрітися з товаришами чи ще з кимось, зразу приходжу і такі прекрасні атмосфери відпочиваю. Третя локація – борці. Ось змагається Віталій Гурський зі своїм найкращим другом. Хлопцеві боротися на пляжі не звикати. Нещодавно він повернувся переможцем із турніру в Одесі. А тепер навіть може брати участь у чемпіонаті світу з боротьби на піску. На змаганнях більш таких міжнародних, там, де я виступав в Одесі, там є спеціальна вода, що можна помити собі очі, якщо пісок в очі випав. Рушник, щоб повитирати там себе, щоб не, той самий пісок не прилипав до мокрого лиця. На Львів Summer Games, окрім змагань, співали пісні, танцювали, проводили конкурси. Цей фестиваль планують зробити щорічним та залучати ще більше видів спорту. Софія Козаренко, Олексій Рапіта, Правда Спорт, телеканал НТА. У суботу наші футбольні команди зіграють у черговому турі чемпіонату України. Ми ж традиційно розповідаємо вам, з ким саме зустрінуться на полі наші футболісти та чого варто від них очікувати. Головна команда міста Карпати поїде пробувати свої сили із Донецьким Олімпіком у сьомому турі української прем'єр-ліги. Левам у цьому матчі буде нелегко, адже їхні суперники четверті у турнірній таблиці, а в цьому сезоні із 6 поєдинків програли лише в одному. У попередньому сезоні зеленобілі з донечанами зустрічалися двічі. Спершу програли 0-2, а потім зіграли в нічию із сухими 0-0. Результат цього поєдинку довідаємося вже завтра. Матч розпочнеться о 19:30 у Києві на стадіоні «Динамо» імені Лобановського. Якщо для Карпат матч обіцяє бути не з легких, то у футбольного клубу «Рух» є реальна нагода нарешті відчути смак перемоги вперше за останній місяць. Вениківчани вдома прийматимуть черкаський «Дніпро». У цієї команди ситуація ще плачевніша, ніж у жовто-чорних. Якщо «Рух» на 14-й позиції у турнірці, то їхні суперники – передостанні 17-ті. Приходьте підтримати підопічних Володимира Мазера у суботу 26 серпня на стадіоні імені Богдана Маркевича, що у Винниках. Матч розпочнеться о 17:00. У восьмому турі чемпіонату другої ліги футбольний клуб «Львів» поїде в гості до Прикарпаття із Івано-Франківська. У Львова є шанси потрапити у трійку лідерів у турнірці, адже підопічні Андрія Чиха зараз на четвертій позиції, а в їхньому активі 11 пунктів, а в Прикарпаття всього на 2 більше – 13, вони на другій сходинці. Матч розпочнеться в суботу о 18:00. Ще один виїзний поєдинок проведе і друголігова «Скала». Вона зіграє із Вінницькою «Нивою». На цьому етапі чемпіонату стріяни замикають трійку лідерів. У них 12 пунктів. Однак у вінничан не набагато менше – 10. Поєдинок обіцяє бути цікавим. Він розпочнеться у суботу о 17:00. Також раді повідомити, що матч між «Рухом» та черкаським «Дніпром» наживо буде транслюватися на нашому телеканалі. Отож, завтра о 17:00 вмикайте НТА та вболівайте за вениківську команду. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом та завжди залишайтеся на спортивній хвилі.